Богдан Бобровський завантажує речі у пральну машинку. Він волонтер у громадській пральні. З цієї сторони у нас знаходяться дві сушки. Одна зараз працює. З цієї сторони у нас стоїть три стиральні машини. Громадська пральня у Полтаві запрацювала 12 вересня. Приносити речі сюди можуть переселенці. Послуги безплатні. У нас є ще такі талончики. Переселенці можуть прийти по даті і часу. Тобто записують час, вони приходять, дають талончик, ми стираємо. І потім збираємо цей талончик, щоб не перепутати з другими речами. Такий талон мають Ірина Кириченко з чоловіком. Вони переселенці з Харкова. Ми принесли свої речі, які ніде попрати, тому що нема умов. Ми в дитячому садочку проживаємо в місті Полтава. Зараз погода така, що ніде, щоб воно посохло. Дуже зручно, дуже. Щоб прийти, одразу можна декілька речей попрати, посушити. Верхню одежду і шерстяні речі ми не приймаємо. Можуть нести нижнє белье, можуть нести куртки, рубашки, футболки, там джинсы те же самые. Некоторые приносят еще и покрывало, и мы это все принимаем. Максимально 5,5 кг. Облаштували пральню волонтери Полтавського батальйону небайдужих. Гроші на це виграли у конкурсі грантів від благодійної організації «Світло надії». Критерії були – це найактуальніші проблеми, які виникають зараз в умовах війни. Наразі це дуже актуальна потреба, тому що ВПО та переселенці з інших районів проживають в місцях компактного перебування, де не завжди є умови для належного життя. Наприклад, в школах не завжди є пральні машини, тому це було актуально. Грантові гроші – це 116 тисяч гривень – витратили, зокрема, на закупівлю техніки, каже Анатолій Бистрай. Куплено три пральних машини, дві сушильних машини, закуплено пральний порошок, закуплено інвентар для прання, це корзини, це меблі. Значна частина коштів це пішло на закупівлю обладнання і техніки. Частину фінансування взяв на себе батальйон небайдужих. Волонтери допомагали і по демонтажу, і вивоз сміття. Як розповів Анатолій Бистрай, реалізували проєкт за півтора місяці. Працюватиме громадська пральня на вулиці Соборності 15 5 днів на тиждень із 8:30 до 17:30. Тетяна Весна, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.